спокійно, спокійно, з'ягаємося. У дитячому садочку екстрена евакуація. Дітей виводять на вулицю, хтось одягається самостійно, комусь допомагають вихователі. Малеча спускається пожежною драбиною. Вихователі рахують хлопчиків та дівчаток. Із завданням рятувальників справились. А чи знаєте, який номер для того, щоб дзвонити до пожежників? У дитсадочку дітей вчили, як викликати рятувальників та що робити, коли в квартирі пожежа. Беремо рушничок. Закриваємо носик і ротик. Надзвичайники розповіли про свою роботу, а ще показали, як працює пожежна машина. Вказуємо зразу, о, бачите, тут є така спеціальна отвір. І жерець з водичкою. Мені розповідали, що треба дзвонити до пожежника 101. І ще я дізнався, що треба намочувати рушник водою і притискати до носа, і йти на колінах на землі. Якщо великий вогонь, що не можна гасити його водою, тому що треба викликати пожежу. Бронзвойт, рукав, нозиці, які ріжуть метал. Ти хотів би бути пожежником? Так. Через одну маленьку іскру. І якщо необережно поводитись з одною маленькою іскрою, можна все загорітися. Через запровадження стану підвищеної готовності такі уроки безпеки проведуть по всій Львівщині. Звичайно, з маленькими ми говоримо про пожежну безпеку, шукаючи якісь такі оптимальні інформації, яка би була їм зрозуміла, доступна. Їм хочеться все спробувати, як виглядає пожежна машина, одягнути шолом, спробувати покинути приміщення, в якому дорослі діти. Звичайно, ми більше наголошуємо на якихось таких кризових ситуаціях, можливо, навіть розказуємо якісь ситуації життя, які траплялися. Тобто це... А от старшокласникам розкажуть, що робити при бойових діях та під час оповіщення сигналу тривоги. Ольга Зеліско, Віталій Дорож, головні новини Львова.